Так, вона йде до судного, вона якраз купила такий дитячий рюкзачок, вона якраз нічого. Так, то скоріше все, що туди вона йшла, на, туди на автобус. А чорні сідає, куди йшла? Вона ще фактично не встигла стати на той переход. Туди, бо вона так і лежала, бачите? Ви, може, теж лишили? Але Рія, якщо Рія, то... 20 хвилин.